Они слишком много знали. Кремль взяв курс на маргіналізацію так званих військових блогерів. Про що йдеться, розповім у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік, усім вітання. Отже, Путін хоче переорієнтувати думку росіян на свої офіційні заяви. Тому всілякими методами намагається принизити так званих російських воєнкорів, аби ті втратили довіру населення. Про це пише Інститут вивчення війни. Таким чином, диктатор намагається відновити уявлення про те, що Кремль займає помірну та авторитетну позицію. Свої висновки експерти роблять із зарахуванням двох заяв. Першу зробив Путін напередодні, під час вручення нагород окупантам, що брали участь у війні. Тоді він сказав таке. Все бредні, інформаційне противостояння, противоборство, інформаційні вброси, всякі фейки должны остаться в стороне. Не должны мешать нам выполнять свой долг. Не надо быть особенно искушенным в этом информационном противоборстве, чтобы понимать, что происходит на самом деле. Кінець цитати цього Бовдора. Другу ж заяву зробили вуса Путіна, Дмитрий Пісков. 6 грудня він сказав наступне. Очень много провокационных сообщений публикуется в соцсетях. Нужно ориентироваться на информацию, которая поступает от Міноборони и от президента. Кінець цитати Піскова. Додамо, що сьогодні на запитання, чи можна вірити воєнкорам і Міноборони, Бункерний відповів: «Вірити нужно только мне», що ще раз доводить здогадки експертів. За даними аналітиків, Путін хоче взяти під контроль усіх кореспондентів і блогерів, ставлячи під сумнів їхній авторитет. Інститут вивчення війни припускає, що Бункерний може навіть запровадити цензуру для воєнкорів. Проте вважає такий сценарій малоймовірним. Чому ж так звані російські воєнкори критикують Кремль? Пояснити спробувала прес-алкаше, вибачте, прес-аташе російського МЗС Марія Захарова. Під час панельної дискусії із притаманною російській пропаганді назвою «Воєнкори як нова інформаційна сила», вона заявила, що в Кремлі допускають різне висвітлення війни. Мовляв, це необхідно для того, аби зберегти єдину точку зріння. До слова, полювання на відьом, тут я маю на увазі саме воєнкорів, Кремль намагається влаштувати не вперше. В середині жовтня низка із них повідомила, що у Міноборони Росії готують так звані «чорні списки» військових кореспондентів, які дискредитують відомство. Ба більше, тоді воєнкори Росії заявляли, що Мінубивства замовляє платні дописи у деяких телеграм-каналах, в яких просить вихваляти російське командування. Як то кажуть, жаба гадюку. Додамо, що повідомлення російських блогерів дійсно розходяться із офіційними коментарями Міноборони Російської Федерації. Нерідко саме вони першими повідомляють про невдачі окупантів на фронті. Так, ще за декілька годин до офіційного оголошення про жест доброї волі в Херсоні російські воєнкори вже написали про це. Щоправда, назвали це предательством і ізменою. Про те, що деякі з них відкрито закликають до геноциду українського народу, я вже й згадувати не буду. Насправді набридло. Друзі, ви на Фабриці новин, не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити вподобайку цьому відео, а також залишити коментар під ним. Мене звати Юрій Бібік, що обов'язково побачимось.